За останні два роки бюджет Новопсковської об'єднаної територіальної громади зріс у 7 разів. Зростання відбулося завдяки бонусам, які отримали Новопсковська та Осинівська сільради від держави, яка таким чином заохочує до добровільного об'єднання. Коли ми маємо ресурс і маємо можливості самі приймати рішення, тобто депутатський корпус приймає рішення, куди витрачати цей ресурс, то що може бути краще? Однією з цікавих новацій є те, що громада може сама вирішувати, на які проекти витрачати кошти, говорить голова Новопсковської об'єднаної громади Вадим Гаєв. Любий громадянин може написати проект, є положення про бюджет участі, є зразки заяв, звернень, є вимоги деякі. Звісно, одноосібна людина подати проект якби не може. Вона повинна отримати підтримку певної кількості населення. 50 підписів необхідно зібрати. Щоб подати, щоб бути учасником. І потім конкурсна комісія буде відбирати самі кращі проекти, які будуть реалізовані на території. Бажання мешканців села Осинове дізналася координаційна рада з гендерних питань. Новенький фітнес-центр – саме цього хочуть жінки. Серед чоловіків здоровий спосіб життя менш популярний. Вони віддають перевагу більярду. Чоловіки теж, скажімо так, сказали, ущемляєте нас, нам хоч би ж більярд. Уже на бюджет участі написали в клуб, щоб нам передбачили на наступний рік більярд для чоловіків. Втім, якщо комусь живеться добре, то неодмінно за чийсь рахунок. В цьому переконаний сільський голова сусідньої Зайдарівки Олександр Недовєсов. Чоловік каже, що розмір кошторису у його громаді зменшився на 350 тисяч гривень, тобто на 14%. Також він переконаний, з часом знайдуться політики, охочі до ласих бюджетних коштів. Вічно не буде керувати Гаєв, не буде керувати Недовєсов, це я Недовєсов голова з настроями тобі, такими ліберальними. Ну, де появились гроші, там і появляться і партії. Втім, чи прийдуть до громад розпилювачі та підбурювачі – невідомо. А от реальні гроші для вирішення проблем з'явилися вже сьогодні.